Патріотична вбрання для чотирилапих шиє дизайнер із Дніпра. Попит на продукцію шалений. Скільки коштує такий одяг? Про це у наступному матеріалі. Тілсман став законодавцем моди на патріотичне вбрання у Дніпрі. Першу вишиванку йому пошила господарка Вероніка. Дівчина-дизайнер 4 роки тому на День Незалежності вирішила вбрати свого улюбленця у національну одіж. Всі кричали: «Смотри, собака, вишиванки». Можна сфотографувати собачку, можна сфотографуватися з собачкою. Вот. Мы еще тогда шутили, что если бы Тилсману за каждую фотографию давали хотя бы по гривне, то ему как раз на вкусняшки бы хорошо хватало. Відтоді все й почалося. Після вишиванки дівчина почала розробляти дизайн патріотичних сорочок, брюк, спідниць, костюмів та аксесуарів. Каже, справа доволі копітка. Помилишся. Бодай на 1 сантиметр і вбрання уже не пасуватиме. Знімаємо длину спинки від холки і до початку хвостика. І обхват груди в самому широкому місці. Виклала одне вбрання у соцмережі, інше – пішли замовлення. Катерина, що не дізналася про патріотичний одяг, замовила. Тепер у щось інше своїх улюбленців не вдягає. Дуже багато просто там, проходя мимо, там, восклицають якісь там: «О, клас, вишиванка», і починають просто фотографувати, щоб там виставити в Інстаграм, або ж просто показати яким-то своїм знайомим. Одну вишиванку Вероніка шиє близько 3 годин. Із прикрас і традиційний орнамент хрестиком і атласні бантики. Вбрання коштує щонайменше 240 гривень. Українську одежину дівчині замовляють навіть за кордону. Кілька нарядів уже носять чотирилапі у США та Чилі. Демонструють місцевим модникам. Що таке «Made in Ukraine»? Олена Мандалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер. Дніпро».